Ага, едут братья, да, на коня. Едут братья, да, на коня. Я пустая землю убила, пьяный воду окружил. Да. Ну, мама ваша лише писала чернилами, да? Але паска, якщо паска, давайте так, ручка. О, ручка. Ну, тоді вірю трудно. Так, нагадали вам, дітки, що треба взяти з собою? А тепер ще скажіть, хто має вбивати портфель? Ви чи ваші мами і папи? Ми. Ви самі треба збирати, так? Так, так, дякую за красу. Давайте попередимо. На святкові війни директор проводила вас в